У Кропивницькому невідомі потруїли безпритульних собак. Вчора на вулиці Коропятникова біля готелю отруїли 5 тварин. 2 собак працівникам готелю вдалося врятувати. Більше про отруєння тварин розповість Ольга Проценко. Вона от тут в вагоні, ми ще ту собаку знаю, вона там... Цей пес – один з тих, що пережив вчорашнє отруєння. Його врятували працівники готелю, що розташований поряд. Вчорашній кошмарний день, який відбувся, в шоці були всі. По-перше, коли я вийшла з готелю, то побачила собаку, яка помирала в конвульсіях. Виходили діти. У нас вони відпочивають, спортсмени по бейсболу. Діти побачили цей жах, у них був шок, істерика, діти плакали. Ми не знали, що робити. В які служби не звертались, нам говорили, щоб розбирались самі. Дзвонившись до ветеринара, розповідає Олена Запісочна, їй порадили ліки, якими можна допомогти собакам. Жінка купила препарат та вела його тваринам. 2 з 5 отруєних вдалося врятувати. Приїхала патрульна поліція. Я запитала, що нам робити з тваринами. Вони ж лежать, люди ходять і дивляться. І діти ходять, дивляться. Вони сказали, щоб ми розбирались, утилізували самі. Тобто ні санепідстанція, ніякі служби нам не могли допомогти. Наші співробітники вийшли, викопали яму, щоб скласти і захоронити тварин. Ось тут поряд з дитячим майданчиком лежать тіла 3 отруєних тварин. На це все викликали оперативну службу 02. Вони приїхали, склали факт того, що трапилось, зафіксували покази свідків і поїхали назад. За фактом жорстокого поводження з тваринами працівниками поліції розпочато низку кримінальних проваджень, в рамках яких проводиться досудове слідство та встановлюються особи, причетні до скоєння даних кримінальних правопорушень. За словами волонтерки організації захисту тварин Тетяни Біловод, вчорашній випадок отруєння не є поодиноким. У нас в районі на Новомиколаївці взагалі було отруєно близько 200 собак. Всі собаки були кліпсовані, стерилізовані, всі були орієнтовані на людину. Кожна собака мала своє, так сказати, місце проживання, в якомусь дворі вона проживала, її годували. Вона була улюбленицею дітей. Дуже багато собак постраждало саме через те, що вони були орієнтовані на людину. Вони були не агресивні, могли підійти навіть з руки, брати цей отруєний корм. Тому вони, в принципі, і постраждали. Фактом отруєння тварин займаються правоохоронці. А які комунальні служби займаються проблемою безпритульних тварин у Кропивницькому, розповімо в наступних випусках новин. Ольга Проценко, Сергій Баранюк. День за днем.